Яке нас хвилює, ми вирішуємо лише мирним способом. Тобто, якщо ви бачите людей, які вас до чогось там закликають, бігти, кидати, бити, що ви категорично відмовляєтеся. Студентный дух! Студентный дух! Студентный дух! Студентный дух!
кабинета министров, либо абсолютно безответственные люди, авантюристы, либо люди, которые абсолютно не понимают специфику работы правительства. В этом здании находится Министерство финансов, Министерство экономики. Через него осуществляются ежедневно финансово-кассовые операции по осуществлению платежей всей Украине. Подумайте. Срыв євроінтеграції і ті дії, які відбувались на сьогоднішній день, поведінка до українців, це обличчя цієї влади, це державна зрада і ще вимога, відставка цього. Молодець. Шановні колеги депутати, шановні співвітчизники, перед нами сидить уряд банкрот, борги казначейства по державних зобов'язаннях і перед органами місцевого самоврядування 90 мільярдів. Ви кожен персонально, регіонал, несете відповідальність за кожну крок кожної людини. І коли ваш прем'єр-міністр виправдовує, що бачите під час другої кровавої неділі, був всього один 17-літній хлопець, то можна, значить, вбивати всіх, кого старше 17 років. Микола Янович, у вас останній момент в житті. Ранкове засідання сесії оголошую закритим.